Ведемо автомобіль клієнту. Це Mazda 3 в комплектації Touring 2018 року. Під капотом стоїть двигун об'ємом 2,5 літра та передній привід. По комплектації ми маємо лінзовану оптику, автомобіля насичений блакитний колір, безключовий доступ, акустична система Bose. Шкіряне мультикермо, а пробігу всього 23 тисячі миль. Шкіряні сидіння з електроприводом та підігрівом. Люк. Великий екран мультимедії. Двозонний клімат-контроль. Виручна ставка на аукціоні була всього 3150 доларів. В автомобілі були мінімальні пошкодження задньої частини. Якщо вас також цікавить якісна та вигідна Mazda 3 зі США або будь-який інший автомобіль, пишіть нам в директ, ми підберемо для вас декілька цікавих варіантів напряму з аукціону.